І за рахунку 15-15 за боковою буде вводити Дерік Зімерман. Свонсон довго думала, як проводити свою атаку франківчани. Свонсон йде в трьохсекундну зону і данком зверху закидує цей м'яч Данте Свонсон. Два очки зараховані, ще один штрафний кидок. Саша Васильєвич, зафіксували у нього фол арбітри. Перше персональне зауваження у розігруючого донечан. 17-15 з легкістю вистрибнув Данте Свонсон. І може заробити ендван в одній атаці. Влучає Данте Свонсон. 18-15, плюс 3 у Говерли. 3,5 хвилини зіграли команди в другій чверті. Хукіч ледь не перехопив м'яч Данте Свонсон. Глєбов проти нього зім.